За кілька тижнів до поминальних днів пирятинці почали активно прибирати кладовище. Проте в декого не вистачає сили та совісті донести прибране сміття до баків, а тому скидають непотріб на проходах і навіть на могили. Купи сміття лежать як за територією, так і на самому цвинтарі. На кладовищі суху траву, листя, штучні квіти та вінки люди поскидали на проходах, на огорожі. Я хочу, щоб це все забрали звідси. Наші власті, комунальні служби, хто хочеш, хай носить, хай ті, що носять. От з могилки вінки прибрали, взяли, бабушки красиво зробили, а сюди принесли, їх в ограду положили. Та 20 років, та поки це буде. Я дужна жінка, їздить із вилами, носить із своїх рідних бур'янників, що вони мені сюди понаносили. І це ж воно все по всьому кладбищу таке, по всьому. Там біля мами, тут батько і бабушка в мене поховані. Ось оде жіночка померла за цією могилкою, ухажували, ми прибирали її. Прийшла, я її лівилами трохи відкидала, щоб до огради дойти. Не можна в ограду зайти. Так я мішок собираю, несу, Бог зна куди, щоб мусорка рядом не була. А вони носять так в відкриту, в наглу. Прошлий рік я стою, воно бере з бутилкою пило, там іде сюди, яка це свалка. А ось під цією кучугурою сміття чиясь могила. На території кладовища стоять спеціальні баки. Сміття туди доносять не всі. Ось ці люди, прибираючи могили рідних, також зносили сміття на купу на цвинтарі. Ми зробили цю мусорку. Ще одна проблема – на кладовищі майже відсутня вода. З єдиного крана вона тече тоненькою цівкою, а тому люди змушені возити воду з дому. І ця проблема вже не перший рік. З цією проблемою люди вже неодноразово звертались до водоканалу та у комунальну службу, але її ніхто так і не вирішив. Комунальники ж обіцяють, що до поминальних днів усе сміття вивезуть. До речі, на околиці Пирятина, на ділянці в сторону Тарасівки та Грібінки, з'явиться нове кладовище, адже старе вже переповнене.